Доброго ранку, в студії Дана В'юн. Великодні візерунки. У Рівному пройшов святковий концерт місцевих виконавців. Упродовж 3 годин на Майдані Незалежності виступали вихованці дитячих музичних шкіл, міського будинку культури та палацу «Текстильник». На святковому концерті побувала наша знімальна група. Майстриня Ольга Вус представила на виставці вишиті серветки для великодніх кошиків. Каже, що почала їх робити для своїх онуків, тому і малюнки на них відповідні. Люблю такі невеличкі на дитячі кошики. У мене 4 внуків. Діти люблять і зайці, і курчатка. Великодні мотиви присутні і в роботах народного майстра Леоніда Гринбокого. Це керамічні писанки. Глину він використовує лише місцеву. Заготовляє її на Боярці та поблизу села Хотин. А потім 2 види змішує, оскільки вони різняться за структурою. Підходять, дивляться, думають, що це вироби з дерева. От, приходиться брати отак яєчко в руки. От, розказую, що всередині є написані гарні побажання, слова. От, є 3 кульки глини закинуті. І якби проходить такий звук, озвучуються ті слова, тобто гарні побажання, які, в принципі, я побажав би навіть собі. Для великодніх писанок Наталія Дребот використовує інший матеріал. Це страусині або гусячі яйця. Курячі для цього підходять не так, бо вони менші і не такі міцні. Це вирізання по яєчній шкарлупі. Тобто яйця страуса спочатку наносилася, робилася як писанка, тому що воском наносився орнамент, потім протравлювалося в оцвіті. Коли вже досить, дивлячись, що з'явився великий рельєф, бурчиком вирізалося. Скільки часу потрібно, скажімо, виконати? До тижня, так. Тому що шкаралупа досить міцна і довше виконується, ніж звичайно. Можна робити, звичайно, це будуть найпростіші, такі найпримітивніші орнаменти, можливо, будуть дірочки, можливо, квіточки. Звичайно, що на гусячому і на страусиному більш цікавіші вироби виходять, складніші і поверхні набагато більше, тобто площина заповнення орнаментом. Майстри кажуть, що на писанки з глини чи шкаралупи попит зростає у період великодніх свят. Проте цікавляться ними і протягом усього року. Руслан Савуляк, Сергій Сав. Новини ЮА Рівне. Неприємний епізод трапився з водієм автомобіля «Дачія» на вулиці Міцкевича у Рівному. Чоловік застряг на сходах біля супермаркету. Як повідомила гречниця патрульної поліції Оксана Юрченко, копи, які прибули на місце пригоди, констатували, що водій наймовірніше на підпитку. Прилад «Драгер» показав 2,7 проміли алкоголю. Цікавим також є те, що права 37-річний рівнянин отримав лише у березні, а автівку, що потрапила у халепу, придбав 2 дні тому. На водія склали протокол за статтею 130 «Керування в стані сп'яніння», частина 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Загалом протягом суботи і неділі, протягом святкових днів, патрульні склали 6 протоколів за цією статтею. Рівненський симфонічний оркестр «Бравіссимо» та українська співачка Тоня Матвієнко розпочинають тур містами України. Перший спільний концерт відбудеться у Рівному міському будинку культури вже сьогодні. Минулого тижня в ефірі ранкового шоу «Добрий ранок» на нашому телеканалі співачка розповіла, що на концерті звучатимуть класичні твори, народні пісні та сучасні композиції у незвичних аранжуваннях. Мене сам оркестр знайшов. Вони запропонували зі мною співпрацю, сказали, що от вони зацікавлені, вони дуже хочуть пограти мої пісні, поїхати в тур. І ну, я вважаю, коли і я хочу співати, і такий оркестр професійний, тобто в нас дуже склалося ідеї. Друге місце на турнірі у словацькому місті Жарнові – це посів рівненський спідвеїст Станіслав Мельничук. У великому фіналі наш гонщик поступився поляку Зденеку Холубо. Третє місце – в угорця Норберта Магоші. Інші 2 представників рівненського спортивно-технічного клубу Віталій Лисак та Андрій Кобрин до фіналу не пробилися. А днем раніше згадані українські спідвеїсти змагалися у відкритому чемпіонаті Угорщини, де не змогли потрапити на п'єдестал. Якщо у Дебреціні фактично не вдалося жодному потрапити до великого фіналу, старалися усі, до фіналу вийшли і Кобрін, і Лисак, у Мельничука гонка не вдало склалася, то вже у Словаччині
якраз Станіслав Мельничук показав найкращу свою їзду, на яку вже звикли усі вінницькі вболівальники з Підвею, потрапив до великого фіналу і посів друге місце. Дуже задоволений своїм виступом. В принципі, як і всі хлопці, всі задоволені. Сезон розпочався, тепер залишається очікувати на змагання у Рівному 1 травня. І це поки що все. Я прощаюся з вами до наступного випуску новин о 13:30. Побачимося.